просили, що ви доводили хлопцям під час бесіди? Ну, по-перше, я б дуже хотів, щоб ми не ставали, як кажуть, на одні й ті ж граблі два рази. Я думаю, для нас повинен бути уроком те, як ми почали цей чемпіонат. Хоча ми давно не були в УПЛ український, але хлопці цього досягли. І я трошки розраховував, думаю, також, як і вони, на трішки кращий старт і результати. Але що є, то є. Вони молодці, що в кінці ми все-таки зібрались, і ми змогли перемагати і досягти того результату, який є на сьогоднішній день. А це є 18 балів і 8 місце в турнірній таблиці. Тому нам потрібно з перших днів, то, що я в них дуже-дуже прошу і хочу, щоб вони це робили, працювали як потрібно, дисципліна, праця, і чим більше цієї праці, тим краще ми будемо виглядати у другому колі. По 17 січня включно будемо працювати у себе вдома, на нашій базі, в двохразовому режимі. 18-го дамо вихідний, щоб хлопці зібралися, речі свої, і 19-го будемо вирушати на місячний збір в Туреччину, де ми проведемо свій збір з 20 січня по 20 лютого. Місячний збір буде також розподілений на два таких тяжких, важких збори і праці по дві неділі. Буде також і вихідні, 2-3 дні, але буде і дуже багато праці. Ми повинні зіграти 8 спарингів, 4 спарингів на першому зборі і 4 на другому. По суперниках деякі є вже непогані суперники. Є чемпіон Косово Дрітон, чемпіон Олімієра. Я вважаю, непоганий спаринг буде. Потім буде спаринг непоганий, я думаю, з срібним призером молдавського чемпіонату Петрокуб. Я ці клуби знаю, тому суперники дуже непрості. Буде тим більше інтересу зіграти з цими. Так, так, може бути точно також і зміни, але поки оці точно знаю. А точніше вже, я думаю, наша преса буде освітлювати. Ми домовились про те, я думаю, що у нас все вийде. Перший збір, 4 спаринги ми будемо показувати по Ютубу, щоб наші вболівальники бачили, нам нема що ховати. Другий збір також, але я думаю, дві гри ми точно покажемо, а останні ігри вже я попрошу, щоб їх не показували. Ми зробимо тільки нарізки по цій грі, тому що вже буде конкретна підготовка до другого кола. Ми 20-го повертаємося, наскільки я пам'ятаю і знаю, що 3-го... березня ми повинні стартувати вже друге коло. Але це поки так кажуть. Що воно буде, я не знаю. Дай Бог, щоб все це було так, як кажуть. Оце те, що нас чекає оці зимові збори. Тому дуже багато буде часу для того, щоб попрацювати і підготуватися краще, ніж до першого кола.